Дві громади Миколаївщини опинилися під обстрілами російської артилерії та дронів камікадзе. Подробиці далі. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися військовий Урал і легкова автівка. Є поранені. Бджолярам Миколаївщини, в яких постраждали пасіки, внаслідок обстрілів російськими військами надали гуманітарну допомогу – пакети бджіл. Армія Російської Федерації минулої доби 2 травня та в ніч проти 3 травня завдала ударів по Очаківській та Коцурубській громадах Миколаївщини. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. О 17.10 та 23.10 з мінометів та реактивних систем залпового вогню російські війська обстрілювали Очаківську громаду, влучили по акваторії, поранених внаслідок атаки немає. В ніч проти 3 травня через влучання шахет на території приватного домоволодіння у Коцурубській громаді виникла пожежа. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Внаслідок обстрілу загорілися автомобіль та літня кухня. На місці працювали 10 рятувальників відділення 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. Пожежні не допустили перекидання вогню на житловий будинок. О 6.15 загорання ліквідували на площі 100 квадратних метрів. За інформацією обласної військової адміністрації, поранених немає. Другий дрон «Камікадзе», спрямований по Миколаївщині, знищено силами оборони. У місті Миколаєві, Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах, за даними районних військових адміністрацій, обстрілів не зафіксовано. У Миколаєві 2 травня о 23.50 сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися військовий Урал і легкова автівка, повідомила речниця теруправління Державного бюро розслідувань у Миколаєві Ольга Проценко. Внаслідок події одна людина травмована. 2 травня на перехресті вулиць Велика Морська та Пушкінська у Миколаєві зіткнувся військовий автомобіль «Урал», за кермом якого був військовослужбовець, з легковим автомобілем, за кермом якого був правоохоронець. В результаті зіткнення травмувався правоохоронець. На місце дорожньо-транспортної пригоди виїхали працівники ДБР, встановлюються усі обставини аварії. Наразі слідчими ДБР внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом порушення правил водіння транспортної машини, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Слідство триває. Машина, бензовоз заїхала в приміщення. Як вона заїхала, не зрозуміло. З цього приводу мало що можу пояснити, бо мене попросили тут підремонтувати вікно, подивитися. Все, як все трапилось, я не бачив. Скоріше за все, треба камери дивитися. Втрати російських військ станом на 3 травня. Особовий склад. Близько 191 940 осіб. Танки – 3702 одиниці. Бойові броньовані машини – 7199 одиниць. 2946 артилерійських систем. 544 реактивних систем залпового вогню. 300 засобів протиповітряної оборони. 308 літаків. 2505 безпілотних літальних апаратів. 294 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5865 одиниць. Спеціальна техніка – 363 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 947 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Місцева жителька Катерина проживає в будинку по вулиці Молодогвардійській. Говорить, через аварійні ситуації на водопроводі постійно доводиться ходити набирати воду. Ну, вода йде погано. Мені 81 рік, а я повинна оце тягати на четвертий етаж. Ой, оце мені прийдеться ще раза два прийти. По 3 дні треба робити, більше не можу. Житель мікрорайону Руслан розповідає, про ремонтні роботи не попереджали. Утім, вода у кранах зараз є. Я так думаю, це заплановано зарані, от ця вся, ну, система заміни водопроводу, наверное, заранее было запланировано, поэтому и меняют. Мы просто тут воду набираем, смотрим, идут работы. А с чем это связано, мы об этом как бы особо не знаем. Это мы набираем сугубо питьевую воду, а ту, которую готовить, кушать там или стираем мы с водопроводной воды,
ту, которую подают нам в городской водопровод. А кушать готовим в школе набираем. Питьевую привозят. Такую, ну, более очищенную. Все так. Через постійні аварії на цій ділянці вирішили повністю замінити водопровід, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Наша салона вода, як і кругом, наробила дуже багато біди. І цю вулицю ми намагалися декілька разів ремонтувати, але зрозуміли, що потрібно міняти ділянку. Але тут ми змінюємо 300 метрів труби, яка повністю постачає на цей мікрорайон воду. Саме на цю вулицю також будемо замінювати деякі відгалуження на будинки, які також вийшли з ладу. Поряд зі старою трубою прокладають нову, менш вразливу до солоної води, розповідає Борис Дуденко. Була прокладена сталева труба, зараз міняємо на поліетиленову якісну трубу, тому думаємо, що вона прослугує не менше, як каже виробник, 25 років, а то і 50, і навіть більше. Водопровід замінюють за допомогою спеціального устаткування, яке дозволяє не розривати усе дорожнє полотно, а лише окремі ділянки, говорить керівник дільниці Юрій Микульшин. Ми виконуємо роботи по заміні водопровідної труби діаметром 160 мм. Довжина даної ділянки складає приблизно 300 метрів. Роботи виконуються методом ГНБ, це горизонтально спрямоване буріння, яке дозволяє безтраншейним методом прокласти трубу, тим самим не розриваючи дорожнє полотно. Розкопки ведуться лише біля колодязів, де буде виконуватися перепідключення будинків споживачів. Тим самим значна економія по коштах на відновлення асфальтного покриття. Ремонтні роботи планують завершити до кінця поточного тижня. Зараз потреби відключати водопостачання мешканцям мікрорайону немає, говорить Юрій Микульшин. Утім, за необхідності це доведеться зробити мінімум на 2 дні. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Світлана бджільництвом займається 10 років. Приїхала з Воскресенська. В якості компенсації отримала 10 пакетів бджіл. К нам во двор прилетів рой. И мы после этого начали, я его поймала, муж был на работе, и после этого мы начали заниматься пчелами. Сначала 2-3 семьи, отводки по чуть-чуть поделали, и так начали заниматься. Как началась война, постоянные обстрелы, постоянные выбухи, пчелы начали, ну, от этих звуков сыпаться, слетать, и, ну, потеряли большую часть. Пасеки. Потеряли 30 где-то так. Мой сын служит и муж служит. Сын в Луганской области, а муж Бахмут. Муж обрадовался, спасибо большое, рады. Говорит, ну я так не могу получить, ну пришлось мне получить. У Сергія з 93 вуликів залишилось 8. Чоловік приїхав в селище Шевченкове. Коли населений пункт почали обстрілювати російські військові, виїхав. Зараз повернувся та починає оновлювати пасіку. Хто такі є пасічники? Бросив їх і втік. Лишився живий, вони ні. Дали 20 пакетів. Пчілки, дивлюсь, добрі, крупні. Посміхаються. Бачите? Жужжать мені. Все буде добре. Написано, поки вони жужжать, світ буде. Привезу, дам трохи остити. Місце під них вже готове. Там все готове. Стіл накритий, квіти посаджені. Будемо жити. А це в мене дівки. А там теж дівки в мене. Ми на гарем. Я туди ходжу до дівчат своїх. Вони зі мною розмовляють, вони мені посміхаються. А що ви їм говорите? Коли шкодничають, ругаю трошки, а коли добре себе ведуть, я їх палю, їм подобається це, вони мені жужжать, сідають на голову, на лице, гладять мене. 130 пакетів бджіл привезли із Закарпаття. Дорогу перенесли добре, говорить голова громадської організації Всеукраїнське братство бджолярів України Віктор Живанов. Це самий такий дуже сприятливий період перевезення, тому і обрали так. Бачите? Жінки живі і здорові. От, хоча там у їх набагато тепліше в Закарпатті. Вони виїхали, переживали, щоб їм не було тут душно. Вони такі поробили от душини тут в стенді.
А приїхали сюди, у нас плюс 4. Ну, їм хорошо, вони там та вкупу збиваються. Пакет називається «Міні-сім'я». Тут 4 рамки з бджолами і з розплодом. Ну, це діти. І обсижені бджолами. От, така, такий пакет пересаджується у вулик. От, ті, кого вулики зруйновані, то нададуть і вулики. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Медовий стандарт» Антон Чорний каже, ціни на бджіл виросли. Якщо до повномасштабного вторгнення пакет коштував 1200 гривень, то зараз 2500 гривень. Дуже багато бджолярів пострадало і немає того об'єму, з якими ми бджолярами працювали, ті, що були на Херсонському напрямку, Снігирівка. Вони, в общем, поки пчоли пропали, вони зараз не працюють. Звісно, ми лишилися цих клієнтів, з ким ми працювали. Ну, це буде добре. Зараз хлопці відновлюються. На наступний рік, напевно, буде вже добре. 3 травня відбувся перший етап допомоги. Другим буде доставка гуманітарної допомоги у вигляді кормів для бджіл, ветеринарні препарати тощо. Третій етап – з 4 по 15 червня доставка пакетів бджіл-пасічника Миколаївщини та деяких районів Херсонщини. Гроші на придбання комах надала американська компанія Great Good Charities, говорить Віктор Живанов. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.